Чим заправляють автомобілі на запорізьких заправках? Чи правда, що в Україні немає справжнього бензину? І як вас можуть обдурити на АЗС? Відповіді на ці та інші питання ви знайдете 16 грудня в програмі «Розговор». Наш гість – експерт паливного ринку, власник торгової марки ЗОК Олег Сіровський. Свої запитання вже зараз ви можете задавати в соціальних мережах, офіційних групах ТВ5. За краще питання – приз від карта ЗОК. Не пропустіть програму «Розговор» 16 грудня о 21:15.